Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. І ми, власне, повертаємося зараз на засідання парламентського комітету з нацбезпеки та оборони, на якому звітує генпрокурор щодо спецконфіскації коштів президента-утікача Віктора Януковича та його оточення. По тому перейдемо до обговорення у студії. Фінансової стабільності країни. І я прекрасно розумію, що цього року або промисловість запрацює краще, або прокуратура мусить працювати знов не гірше. Це в такому фронті. Дякую. Шановні друзі, я хочу звернути увагу на один дуже важливий аспект. По мінімальним підрахункам, хочу слово підкреслити, мінімальні підрахунки. Янукович за 4 роки царювання вкрав мінімум 30 мільярдів доларів. Це мінімальне. Офіційний висновок експертів 40. Ми говоримо про 4% цієї суми. 96% ці нелюді погрузили в КАМАЗи ще під час Майдану, поки ми тут вмирали, і вивезли туди. Ці люди мають колосальні ресурси. Я знаю, що, не знаю, як Віктор Федорович, до якого ми рано чи пізно доберемося, але всі ці Курченки, Арбузови, Захарченки зараз не дивляться, в тому числі через свої телеканали, які тут присутні. Не шановні наші, не тратьте гроші на міхамайдани, на підкуп політиків. Бережіть ці кошти. Це української держави кошти. Ми рано чи пізно до вас доберемося і повернемо це все. І це був перший крок. І буде другий крок. І буде третій крок. Ніяка нечисть нас з цього шляху не зіб'є. Коли Костя Кулик почав розслідувати справу по Курченку по цим коштам, НАБУ на нього порушило справу, поки він був на допиті, до його додому ломилися 30 нелюдів в формі одного з добровольчих батальйонів з погрозами зґвалтування. Ви думаєте, ми це забули? Ні. До речі, Юрій Віталійович, наш комітет до вас звертався про наших любимих центр любви Януковича. $2 мільйони на електронні декларації. Вкрадено до копійки. Вкрадено до копійки. Закупівля ліків 15-го року про ООН. Розікрадено. Юрій Віталійович, я розумію, ви генеральний прокурор, у вас своя відповідальність. Я голова комітету, у мене своя відповідальність. Але поки ми не об'єднаємо наші зусилля і не наведемо лад в нашій державі, то до тих пір оця нечисть, яка окопалась на Рубльовській трасі, буде пробувати керувати депутатами, парламентом і всім іншим. Я пропоную виходити на рішення нашого комітету. Можливо, молодшенька ремарка, щоб члени комітету це знали, якщо раптом хтось не знає. Насправді, по розкраданню коштів під час організації електронної системи НАЗК провадження не тільки порушені, не тільки вручені підозри, але обвинувачені пішли до суду. Так, це правда, що там діяла група зловмисників, які використали кошти, а власне електронне програмування, на яке вони ці кошти списали, було зроблено київськими студентами. А кошти були виведені через Латвію, через Естонію і на користь цих зловмисників. Більше того, потім вони за ці кошти придбали певні елітні товари. Я маю на увазі автомобіль, наприклад. Тому слідство завершено, люди отримали обвинувальні акти, тепер слово за його величністю судом. Думаю, що ваша теза про те, що ми спільно мали би більше працювати, я згоден. Правда, в мене є профільний комітет один, але враховуючи діяльність військової прокуратури, я готовий також спілкуватися в вашому комітеті. Бо, наприклад, результати перевірки другої лінії оборони були невтішні для багатьох тих, хто думав, що все забуто. Як ви знаєте, вже в 4 областях відповідальні особи за це, з дозволу сказати, прямо скажу, псевдобудівництво, отримали підозри. Це Запорізька, Волинська, ще одну область не пам'ятаю, і останню, яка вже готова була, згідно зміни законодавства, передали до НАБУ. Йдеться про Донецьку область. Ті, хто замість 30-сантиметрових бетонних укріплень ставив нашим захисникам залізні ящики з Одеського металобрухтового центру, заповнені піском,
ті, хто гнав показуху у вигляді сантехніки, труби якої йшли прямо в землю, в нікуди. Ті, хто на бронедвері вішав на проржавілу сталюку контейнерів, от всі вони отримали підозри. І впевнено отримують обвинувачення. І впевнені мають сісти. Але остання теза, яке рішення приймає суд, завжди краща при сильній громадському контролі. Тому запрошую ваш комітет взяти під парламентський контроль прозорість і об'єктивність судів у цих випадках. Хочу звернути увагу. Можливо, це не профільна заява, але вона буде корисна. Я з цим колись в парламент прийду. Згідно змін до законодавства 2015 року, по корупції не можна давати те, що в судах називають нижче-нижчого. Не можна, заборонено. За минулий рік ми отримали 1600 вироків по корупції. 1600 вступили в законну силу. Із них лише 10% реального позбавлення волі. Зараз ми аналізуємо, якщо через цих 1500, більше трошки менше там, через всіх інших умовних будуть справи після 2015 року, всі ці судді отримають підозри в завідомо неправосудних рішеннях. Треба буде сотні, значить будуть сотні суддів. Тисячі, значить тисячі. Корупція має каратися реальними тюремними термінами, так говорить закон. Поки що її вже навчилися карати. Сума 1600 – це втричі більше, ніж будь-який рік до цього. Але, на жаль, поки що відбувається умовним покаранням. Це також важко для держслужбовців. Але зупинити цю лавину хабарництва, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день вже за цей рік. Скільки там, Лариса, в нас? 300 справ по корупції? 360 чимось справ вже за цей рік зафіксовано корупції. Так от, коли всі вони будуть отримувати принаймні рік або два реального тюремного ув'язнення, я впевнений, що ми будемо жити в іншій країні. Якщо ще колеги з НАБУ також покажуть свою цифру, тоді все запрацює. Тому, колеги, парламентський контроль над справами військових злочинів я би дуже-дуже вітав, я би був вам дуже вдячний. І взагалі за сьогоднішній день дуже вдячний. З вашого дозволу, Юрій, якщо можна там... Одна ремарка. Юрій Віталійович, я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час. На відміну від вашого заступника військового прокурора. Послухайте, ви частіше з'являєтесь на комітеті, чим ваш заступник. І тому на сьогоднішній день і є непорозуміння якраз по роботі пана Матіоса. От я вам кажу, що він зневажає наш комітет, він уникає співробітництва з комітету. І, будь ласка, перегляньте його роботу. Дякую, пане Юрію. Дякую. Виходимо на рішення комітету. Вибачте, будь ласка. Шановні друзі, пункт перший. Пропоную рішення комітету з приводу доповіді Генерального прокурора. Підтримати діяльність Генеральної прокуратури і Генерального прокурора по частині розшуку вкрадених активів української держави Януковичем та його організованим злочинним угрупуванням і конфіскацію. Пункт другий. Я хочу, щоб була зрозуміла моя логіка. Я був першим автором закону про НАБУ. Я, Пашинський Сергій Володимирович. Я був першим, хто доповідав з трибуни ще того скликання. Я не розумію, як може детектив писати в своєму клопотанні в суд, що посадові особи фінмоніторинга та Ощадного банку вчинили розтрату коштів, вдумайтесь, вчинили розтрату коштів шляхом їх перерахування до державного бюджету. Я не великий юрист. Але як можна вчинити чиїх коштів? Януковича розтрату коштів вчинили? Друзі, так хто на кого працює? Саме тому я прошу другим питанням формулювати наступним чином. Звернутися до Генерального прокурора, тому що, як би там не було, пан Холодницький – це заступник Генерального прокурора, до пана Холодницького, як спеціалізованого антипрокурорного прокурора, та до пана Ситника, як голови НАБУ, прибути до нас на комітет, цим двом шановним панам, і дати інформацію щодо кримінальної справи, яка порушена по факту незаконного перерахування до державного бюджету вкрадених Януковичем коштів. Немає заперечень? Пункт третій, я думаю, що... Подякувати членам комітету за співпрацю. Авторам закону. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Пане Пастуху, як голосують? За. Хто проти? Хто утримався? Дякую всім, пане Вінник, продовжуйте.
Отже, ми почули виступ генпрокурора Юрія Луценка на засіданні парламентського комітету із нацбезпеки та оборони. Власне, він звітував про спецконфіскацію коштів екс-президента Віктора Януковича та його оточення. Я рада вітати у нашій студії Василя Вакарова, експерта з антикорупційної політики. Пане Василю, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, хотілося б ваші почути коментарі і висновки щодо того, що озвучив пан генпрокурор. Зокрема, він заявив про те, що було доведено діяльність організованої злочинної групи, 30 осіб учасників, яких було засуджено за вироками судів, і, власне, розповів про те, на що пішли кошти безпосередньо конфісковані. Власне, генпрокурор розповів, що Держприкордонслужба отримала 700 мільйонів гривень, так само були профінансовані Нацгвардія, Нацполіція, Міністерство оборони. Тощо, власне, от ваш коментар хотілося почути взагалі за процедуру цієї спецконфіскації, яка відбувалася. Ну, давайте спочатку з того, чим закінчився засідання комітету. Я б не хотів мірятися, знаєте, рівнем патріотизму, як от розказав пан Пашинський і там пан Луценко, хто з них більший патріот, хто менший, чи я більший, чи менший, тому що грати на почуттях людей, розумієте, це діло політиків, а я експерт. Тим більше я фаховий експерт, тому я буду відповідати на ваше питання фахово, чи спробую. Перше, розумієте, ніким ще не доведено, що ці кошти, які перераховані в бюджет, є коштами Януковича чи членів його сім'ї. І взагалі поняття такого, ну, в народі воно є, а поняття юридичне, да, на практиці немає такого поняття сім'я. Тобто є відповідальність персональної особи або групи осіб. Тож, давайте по-простому. Про схеми, які стало відомо і мені, і іншим експертам з того матеріалу, так, який був розповсюджений через канал Аль-Джазіра, а також уже і Центром протидії корупції. Дуже перепрошую, зараз почуємо знову ж таки генпрокурора Юрія Луценка, повернемося до розмови. Очевидно, на жаль, маємо поганий сигнал з кулуарів комітетів. Перепрошую, продовжуємо так. То з тих матеріалів стало відомо і мені, і суспільству, що мова йде про кілька кримінальних проваджень, так, які були порушені в різні часи проти окремих осіб. Наприклад, одна з кримінальних проваджень, яку називають справа Курченко, це справа, яка розпочалася в нашій країні ще з кінця 2011 року. Нагадаю, це справа про так званий скріплений газ. Або простою мовою для людей простих – це газ, який люди отримують в балонах. А згідно діючого законодавства України, весь газ такого роду мусив продаватися на біржах. У нас була така одна біржа, так звана біржа. І цим газом забезпечувалися в першу чергу люди, які проживають в селах або містах важкодоступних. І для цих людей ціна на цей газ була одна, наприклад, 2000 гривень. А та ж сама ціна на той же самий газ, але комерційна, була порядка 6000 гривень. Тобто у 3 рази ціна на один і той же газ була більша. Курченко разом з міністрами, разом з губернаторами, разом з віце-прем'єр-міністром організували схему, за якою сільські ради давали довідки липові, тобто вони збільшували кількість газу, який споживали населення. І от завдячуючи цій схемі було нажито кілька мільярдів гривень чи то доларів. Перепрошую, ще зараз спробуємо раз почути Юрія Луценка. Мого коментаря. Так, це правда, що вчора я свій робочий день почав із презентації представниками КРОЛ з результатів свого дослідження, розслідування. Це відбувалося на території Національного банку України. На жаль, жодних документів не було продемонстровано, бо поки що КРОЛ в стадії чекає дозволу на вивіз в Україну документів, що носять персональні дані. Тим не менше, загальні висновки були презентовані. Коротко, моя оцінка зводиться на наступному. Так, вони зробили грандіозну роботу. І їхній замовник, суб'єкти банківської сфери, мають бути задоволені. Серед працівників КРОЛу, які презентували своє дослідження, були також 2 працівника, які раніше працювали в британській прокуратурі.
І тому мої уточнюючі запитання, вони відразу зрозуміли і пояснили. Це розслідування робилося для оцінки ймовірних банківських шахрайств з точки зору банківських правил. Але вони не були сфокусовані на пошуки доказів для кримінального переслідування. І з того, що я побачив, така можливість існує. Можливість перша. Чи використовувалися кошти рефінансу на цілі, не передбачені законом? Як ви знаєте, з 2014 року кошти рефінансу Нацбанку можуть використовуватися комерційними банками лише на підтримку платіжного балансу, тобто виплати по депозитам. Будь-яке використання цих коштів для кредитування суб'єктів господарювання, а тим більше пов'язаних із власниками, є забороненим. Наразі Крол не може мені дати відповідь, чи є такі факти, але пообіцяв ближчим часом таку відповідь надати. Якщо буде встановлено факт, що хоча б, припустимо, 1 мільйон гривень, замість того, щоб йти на виплати дивідендів, пішов на кредитування компанії, пов'язаної з власником, це приведе до дуже швидко написання підозри відповідним посадовим особам. Пане Юрію, Ще раз, я не закінчу. Друга можливість. Вчора, як ви бачили на презентації, було сказано про те, що кошти буквально за 10 хвилин проходили через сотні суб'єктів господарювання в Україні і поза нею. Як сказали мені працівники Крол, за знаками ефективності. На уточнюючі запитання, чи можуть вони надати перелік компаній за знаками ефективності, які при цьому використовувались і знаходяться на території України, вони сказали, ймовірно так, з високої степені ймовірності. В разі, якщо це буде надано, ми також зможемо підійти ближче до підозри. По фіктивному підприємництву, не сплаті податків, а ймовірно розкраданню коштів. І третя можливість, можливо, ви не звернули увагу, але вчорашній ключовій картинці про схему діяльності привату з точки зору Кролу був останній нижній сегмент, де було написано, що кошти виводилися напряму на рахунки підконтрольні акціонерам, власникам Приватбанку, для їхніх особистих потреб. Я також попросив колег з Кролу підтвердити те, що хоча б частина коштів кредитування виходило на особисті потреби, ну, умовно кажучи, яхти, літаки, інші особисті потреби власників. В разі, якщо це буде надано, також ймовірна стаття про відмивання брудних коштів і відповідні підозри. Тому наразі ми дуже цінуємо результати діяльності Крол. Безумовно, вони важливі саме для банківської сторони, тобто для Нацбанку і Державного Приватбанку, які знаходяться в судовій процесі із паном Коломойським та іншими. Для нас було важливе певні уточнення. В разі, якщо такі факти вони зможуть нам надати, ми безумовно швидше будемо діяти в рамках нашого кримінального провадження. а що ви будете робити, якщо нові власники цих компаній Януковича, Фукс, Онищенко і інші відсудять своє право на ці гроші? І, до речі, доповнив Горбатюк заявив, що офшорні компанії, мовляв, мають таку змогу відсудити ці кошти, і ці конфісковані 1,5 мільярда можуть їм повернутися назад. Я уважно читав, що заявив Горбатюк, того, що ви говорите, він не заявляв. Може звертатися до судового оскарження, в тому числі Європейського суду або якогось іншого. Ну от, власне, є ймовірність того, що вони звернуться і зможуть відсудити. Ми живемо в правовій державі, і кожен суб'єкт кримінального провадження може звертатися в суди. Це право гарантовано Конституцією, і ми його свято дотримуємося. Проте, наприклад, Європейський суд в цій ситуації навряд чи підійде цим діячам. Бо всі процедури українського законодавства були строго дотримані при винесенні рішення суду. Друга обставина. Ще раз хочу для вас окремо пояснити. Ви там чуєте мене, так? Для вас окремо пояснити. Дякую, я Оля. Хочу окремо пояснити. Давайте простіше випадок. Дві сім'ї спорять за будинок. Чий він? Одна сім'я каже, це мій, інша каже, ні, це мій. Що робить суд в такому випадку? Накладає арешт на будинок. І от раптом одна із сімей перепродує цей будинок, Олечка, вам. Вибачте, якщо це зроблено після накладення арешту, вам це нічим не допоможе. Нічим не допоможе. Зміна власника офшорок після арешту активів цих офшорок не призводить до жодних юридичних наслідків, що
буде стіл, найнято, надіюсь, так? Ну, можливо, ще якісь цінності. Але от активи, на які до зміни власників був накладений арешт, жодним чином не впливає, на них, на цих нових власників не поширюється принцип добросовісного набувача. Щодо стола – так. Він не був арештований. Щодо мільярдів – ні, бо вони були арештовані. Чи можуть знайти якийсь заморський суд, який поставить це під сумнів? Надіюсь, що ні. Але якщо навіть знайдуть, ми живемо в Україні і є учасниками Європейської конвенції, тому рішення українських і європейських судів я оцінюю як абсолютно нормальні в цій ситуації. Юрій, про якому вироків суду, а про які вироки, коли вони були, йде мова, і хто ці люди засуджені? Можете назвати прізвище? Я 30 прізвищ в голові не тримаю. І коли це було, коли ці вироки набрали чинності? Ці вироки відбулися, не готовий сказати в який період, але все це було зроблено до березня минулого року. Це була достатньо довга процедура. 30 рішень судів, які визнали членами злочинної організації як фізичних осіб, так і підконтрольні їм юридичні особи. 500 юридичних осіб. Хто ці люди? 29 – це власники або бенефіціари цих підконтрольних злочинних організацій юридичних осіб, а 30-й – це перший заступник Міністерства економіки України Сухомлин, якщо не помиляюся, який засуджений до судом і має 3 економіки України Сухомлин, якщо не помиляюся, який засуджений до судом і має 5 років умовно. Тобто 29 директорів фіктивних фірм, які були номінальними директорами, і що вони могли знати? По-різному. Номінальних і неномінальних. А чи ставило слідство питання про... До речі, я чую у вашому запитанні такий відтінок. Як же можна робити висновки по показам одного, як пишуть в засобах масової інформації, мілкої сошки? А ви дійсно вважаєте, що угоду із слідством укладають боси мафії? Якщо ця особа, дослухайте, будь ласка, і не старайтесь так поставити під сумнів рішення українського суду. В принципі, це неможливо. Якщо особа знає сотні підприємств, їхні транзакції, їхніх бенефіціарів, вказує, коли, як конкретно, по якій схемі промивалися ці колосальні кошти для виводу з країни, я вважаю, що ким би він не був, він є цінним свідком, який мав можливість і нею скористався заключити угоду. Ставило питання про арешт і конфіскацію мережі У якоїсь... нього ця інформація була наявна. Він працював в тіньовому штабі. А чому Краматорський суд? Тому що слідство відбувалося на території Донецької області. Як ви знаєте, суд в місті Донецьку поки що для нас недоступний. Тому слідчий підрозділ знаходиться в місті Краматорську. Відтак і суд був в Краматорську. В якому стані справи нардепів, з яких позбавлені недоторканності? Там Розенблат, Довгий і інші? В стадії завершення слідства в різних його етапах. Наприклад, по пану Добкіну ми чекаємо остаточних висновків експертизи, без яких пред'явити обвинувальний акт закон нам забороняє. Це достатньо складні експертизи, бо треба оцінити безліч земельних ділянок і дати конкретну вартість, а також розмір збитків, які нанесені діями певних осіб. В справі Новинського також ми очікуємо експертизу, яка має встановити розмір шкоди, завданої діями зловмисників особі, котра утримувалася в неволі. Кого ще вас цікавить? По Довгому справа знаходилася відразу ще до початку розгляду Верховної Ради в САП, і САП прийняв рішення, з яким я, як ви знаєте, публічно не згоден. Тому після їхнього рішення ми порушили справу щодо не одного кооперативу, як було у випадку із паном Довгим, а всіх десятків кооперативів, які за одну сесію, до речі, сесію фактично нелегальною, бо про неї не повідомлялося на офіційному сайті Київради і не повідомлялися усі депутати, опозиція взагалі про неї не знала,
ми порушили цю справу, тепер будемо давати оцінку більш ширшому питанню законності виділення коштів та законності дій посадових осіб протягом всієї сесії, не одного її питання, а всього. При цьому ми розглядаємо можливість кримінального провадження по статті 191, термін давності, який далеко не закінчився. По справі міністра фінансів, будь ласка, чи немає зараз політичного тиску і на якій зараз стадії розслідування? У справі міністра фінансів цю справу веде Державна фіскальна служба, і це вже само по собі є проблемою, бо пан Данилюк є керівником Державної фіскальної служби, як ви розумієте. Більше того, він судиться з Державної фіскальної служби, одночасно перебуваючи її керівником. Чи є тут політичний тиск? Так, є. Пан Данилюк уже вдруге отримав розстрочку перед направленням цієї справи до суду. Як він це зробив? Я думаю, використовуючи своє політичне становище. Бо коли минулого року він отримав можливість, законом передбачено, 2 місяці відновлювати свої документи про те, що він нібито платив податки в Британію, це було зрозумілим, це законом передбачено. Але чому зараз йому аж до березня дали відстрочку від відповідальності і вручення податкового повідомлення рішення, а таке рішення дійсно прийняла в кінці року Державна фіскальна служба, мені це не зрозуміло. Я це можу пояснити виключно політичним становищем пана Данилюка. Мені здається, взагалі ця ситуація дуже непривабливою. Міністр фінансів будь-якої країни має бути взірцем сплати податків. Тому мені видається, що якщо є запитання у ДФС, і тут нема чого переводити стрілки на Генпрокуратуру, ДФС вповноважено запитувати людей, чи сплатили вони податки. Є питання щодо пана Данилюка в певний період його діяльності життєвої або бізнесової діяльності. Чи сплатили ви податки в Британію або в Україну? В Україну – ні. Він каже, я платив в Британію. Окей, дайте нам довідку, а в суді по ППР він має дати цю довідку про те, що ти сплатив в Британію. Такої довідки він не надає, хоча, як ви розумієте, кожен, хто дійсно сплатив, може отримати цю довідку достатньо швидко. Тим більше, що дружина пана Данилюка має громадянство Великої Британії. І вільно може отримати доступ до будь-якої їхньої установи. Відтак, я би дуже хотів, щоб пан Данилюк або пояснив, дав документ, що він сплатив податки в Британію, і все буде нормально, або сплатив ці податки в Україну, і це також дозволено законом, йдеться про 500 000 приблизно гривень. Або прийняв рішення про відповідній займаній посаді. Перепрошую, не може бути на чолі фінансового сектору країни людина, яка стоїть перед такою підозрою. Мені здається, тут немає жодної предмета для політичних звинувачень. Йдеться про дуже просту річ. Всі повинні платити податки. Якщо ДФС, уповноважений орган, має сумніви, всі повинні пояснювати сплату податків. От і все. Мені здається, кого, а міністра фінансів це стосується в першу чергу. Останнє запитання. 500 кілограмів золота. Це вже ви керуєте, яке останнє? Домовилися. Поторгувалися. 500 кілограмів золота ви колись арештували в швейцарському банку, які належать нібито, за нашу інформацію, Кацубам. Яка доля цих грошей? Без коментарів, в інтересах слідства. Найближчий час ви почуєте дуже резонансні новини про хід одної дуже резонансної справи. Це Кацубам належить цих грошей? Без коментарів. Колеги, дякуємо, закінчуємо. По одному боя. Дебальцевський плацдарм. Є результати вже розслідування щодо того, коли техніку залишили і коли військові генерали повинні бути притягнуті до відповідальності, хто вирішив цьому. Колеги, давайте це буде наступною темою нашої зустрічі. Коротенько, будь ласка. На цей момент слідство триває, і я не готовий сказати кількість підозри, яка по ній висунена. Перепрошую, в даній ситуації я мушу ознайомитися з матеріалами слідства. Дякуємо, Юрій. І вам також. З Новим роком, старим щастям. Юрій Луценко давав відповіді на запитання представників ЗМІ. Повертаємося до розмови у студії. Власне, ми розпочали з вами говорити про спецконфіскацію як таку, і попрошу ваш фаховий аналіз продовжити. Дуже коротко, оскільки пан Луценко багато чого розказав, у мене таке застереження, і я хочу пояснити одну позицію суспільства, бо вже нас мало часу. Кошти, про які говорить пан Луценко, виводилися в 2013-2014 роках. Цими коштами, виводом цих коштів займалася одна комерційна структура, якою керувала пані Гонтарева, нинішній керівник Національного банку України.
Ми знаємо, що на той час, згідно діючого законодавства України, пане Гонтарева і її компанія не мусили знати, чиї це кошти, крадені вони чи не крадені. Питання в іншому, що ця сама компанія, яка очолювала пану Гонтареву, заводила ці кошти потім через офшорні компанії в Україну. І на них куплялися цінні папери, зобов'язання України. Тобто ці офшорні компанії стали нашими кредиторами. І якщо пан Луценко прав, і він каже, що це гроші сім'ї Януковича, то, вибачте, ми з вами до недавнього часу, громадяни України, виступали кредиторами, вірніше, ми оплачували відсотки пану Януковичу, пані і його сім'ї. Тобто сім'ї мається на увазі його оточення, оскільки ми платили податки, з яких бюджет України сплачував дивіденди Януковичу і його сім'ї. Так от питання тут дуже серйозне в чому? Що на момент заведення цих грошей в Україну у нас вже почав діяти закон про депозитарії, згідно якого пані Гонтарева і члени її команди мусили проінформувати депозитарії України, чиї це кошти, хто кінцевий бенефіціар. Янукович, Іванов, Петров, Сідоров і таке інше. Компанія на той час це не зробила. І тому запитання до Генерального прокурора, чому він і чому його підлеглі в рамках провадження кримінальної справи, про яку зараз всі шумлять, не допитав пані Гонтареву, інших членів цієї компанії, чому не були проведені слідчі дії. Розумієте? І так виглядає. Оскільки ця дія Генеральної прокуратури не була зроблена, то виглядає, що Генеральний прокурор замість того, щоб суспільству розказати всю правду, на самом ділі кришує або покриває дії пані Гонтаревої і нинішні, і тодішні. Стосовно пані Гонтаревої, в неї як мінімум є конфлікт інтересів. Тобто конфлікт інтересів на побутовій мові – це і те, що називається корупція, оскільки вона була керівником фінансової установи, яка займалася такими оборудками, а потім стала керівником Національного банку України, вона знала, чиї це кошти і на які кошти нараховувалися дивіденди. Тому маса питань, низка питань, принаймні навіть оцих, вона суспільству невідома, і запитання до Генеральної прокуратури як мінімум залишається. І наостанок про кошти Януковича в цілому по цій темі. Оскільки я торкнувся тільки одної схеми пана Курченка, а там в цих матеріалах фігурує пан Бойко, інші можновладці. На сьогоднішній день вони всі живі-здорові. Чому ж їх не допитати? Чому не допитати? Чому слідство, розумієте, у нас якось так виглядає, що воно пішло дуже так от під якимось певним кутом. І останнє, для чого треба було засекречувати весь цей матеріал? Чому треба було робити першопричину? Для того, щоб ми мали інформаційну бомбу і про неї всі говорили. Згідно діючого законодавства, Служба безпеки України має право утаємничити певний пункт чи певну дію, а засекречувати ці матеріали абсолютно. І не треба було, вже суспільству відомо, вона діюча чи вона не діюча, виглядає так, що вона діюча. Із тих матеріалів, я їх дуже уважно вивчав, я не побачив там аж нічого секретного. Оці моменти, знаєте, відносно Гонтаревої, відносно посадових осіб, які на сьогоднішній день діють, і відносно того, чому треба було засекречувати, вони і так, оскільки оці всі дії в сукупності дають і мені, і іншим експертам говорити, думати про те, що справа далеко не завершена і далеко ми не знаємо всіх деталей. І, власне кажучи, чому ми б'ємо колокола, що якщо дійсно Генеральна прокуратура в незаконний спосіб конфіскувала ці кошти, то нам чи нашим дітям прийдеться їх вертати. Ще однієї теми, якої я хотіла б торкнутися, власне, народні депутати, вочевидь, завтра вже дійдуть до голосування по законопроекту щодо деокупації. І після цього один з першочергових документів, на які чекають цього тижня, це безпосередньо законопроекти щодо створення антикорупційного суду. Їх у парламенті 4, один з них президентський. От хотілося б почути ваш прогноз і вашу оцінку того, що ви бачили, і чи слід чекати дійсно голосування за створення такої інституції? На мій погляд, шлях, яким ми рухаємося у боротьбі корупції, абсолютно хибний, абсолютно невірний, тому що першопричинами взагалі ми не займаємося, а також причинами ми не займаємося. Першопричини і причини – це податки, це валютне законодавство, це взагалі економіка і це дерегуляція. Ми не можемо ними займатися, оскільки, як сказав пан Луценко, міністр фінансів є корупціонером. І в нього конфлікт постійний з керівником Державної фіскальної служби. Це моє
експертна думка. Тепер конкретно на ваше питання. Антикорупційний суд в Україні буде створений, тому що тиск, який іде зараз міжнародної спільноти, ми вже бачимо і МВФ, і Світовий банк, і керівник Європейського Союзу, представник Європейської спільноти в Україні, всі тиснуть на Україну з тим, щоб створити антикорупційний суд. Тому він буде створений. Чи треба він Україні? Ні, не треба. На мій погляд, створення антикорупційного суду не призведе. Так же само, як і створення НАБУ, НАЗК, в тій формі, в тій якості не призведуть до подолання корупції. Це буде бутафорія. І насамкінець. Під тиском, скоріше за все, і Петро Олексійович, і його команда підуть на створення антикорупційного суду, але цей суд, буде ним контрольований, і він, якщо і буде створений, то він задіє приблизно в 19-20 роках. От ви сказали, що на ваш погляд антикорупційний суд не потрібен, але власне я якраз говорю про те, що це мало б стати останньою ланкою от у цьому ланцюжку НАБУ, САП, антикорупційний суд. Тому що саме зараз говорять про те, що ці суди, які є загальними судами першої інстанції, вони не можуть виносити, скажімо, профільні рішення щодо корупціонерів. Вони можуть виносити, тому що це наші суди, це люди, які мають вищу освіту, це люди, які мають досвід, вони мають абсолютний фах виносити законні рішення. Інша ситуація в тому, наскільки закон регламентує ту чи іншу дію. І зовсім інше, або по-простому. Розумієте, так виглядає, що в 2015 році ми повинні були створити Національне антикорупційне бюро. І на нас тиснули конче необхідно. Потім на нас тиснули, що треба САП. Потім ми створили НАЗК. Але наша влада настільки, розумієте, настільки хитро, настільки по-нашому українськи розуміє весь цей тиск, що приймаючи той чи інший закон, ми завжди запускаємо туди норми, які вихолощують, власне кажучи, все те, що називається протидія корупції. Зверніть увагу, що навіть на сьогоднішньому засіданні комітету, ми з вами дивилися, пан керівник комітету задавав питання, а де ділися кошти 2 мільйони доларів, які були передані нам, Україні, державі, на створення програмного забезпечення щодо електронного звітування, є-декларування. Вони були розікрадені. Куди ділися кошти, які давалися на реформування прокуратури? Вони в основному розікрадені. І я впевнений, що наші можновладці розкрадуть гроші, які будуть передані нам на створення антикорупційного суду. Тому, коли ми говоримо про тиск європейської спільноти, міжнародної спільноти, коли вони кажуть, що, вибачте, поборіть корупцію, це правильний тиск, це правильні меседжі. Коли ми бачимо нашу внутрішню картину, розумієте, смішно мені, як фахівцю, відповідати на конкретні питання експертів європейських, коли вони мене питають: Василь, чому у вас не працюють? Я говорю, тому не працюють, що в нас в голові ні у пана Порошенка, ні у пана Гройсмана, ні в одного керівника країни немає думки щодо подолання корупції. Ми будемо робити все для того, щоб спочатку під тиском наче створювати, потім ми так випишемо норми, вихолостимо всю цю ідею. І вибачте, європейські спеціалісти і світові експерти повинні в кінці кінців зрозуміти, що не можна опиратися на людей, які не фахові. Революційними методами щось створити, щось зламати. Вибачте, ми ще будемо десятки років створювати, ламати якісь структури, якісь надоргани, які ні до чого не призведуть. Немає основного, немає того, що називається просте бажання або політичної волі для того, щоб почати хоча б подолати корупцію. Така моя проста відповідь. Я більше нічого не можу додати. Пане Василю, я дуже дякую вам за коментарі і за ваші відповіді. Василь Вакаров, експерт з антикорупційної політики, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман. Потім повернемося у цю студію. Гостем наступної години буде Юрій Лісничий, політичний експерт. Дякую, що ви залишаєтеся із нами.